Ну, а поки що такий сам Трамп. У нього черговий претендент на відставку. Це міністр внутрішньої безпеки Кірстен Нільсен. Так пише видання «Вашингтон-Пост», посилаючись на власні джерела у Білому домі. Причина – Трамп і Нільсен не дійшли згоди у питанні імміграції. Зокрема, міністр відмовилася повністю закрити кордони з Мексикою. За інформацією видання, про її відставку президент може оголосити вже цього тижня.